Звичайно, що на допомогу ЗСУ. Звичайно, це типу перше і єдине. Думаю, десь половину би віддав на ЗСУ. Звичайно, я б дала на ЗСУ. Мабуть, це все ж таки на допомогу тим дітям, які залишились без житла зараз. На допомогу нашим хлопцям, які зараз боронять нашу країну. На кучу пороха і білет до Москви. На допомогу ЗСУ. Напевне, на ЗСУ зараз. Мені здається, що всі так витратили, щоб швидше це закінчилося, ми повернулися додому. Помогли Збройні сили України, відклали на майбутнє і, напевно, залишили щось на чорний. Дала би все цим дітям на війну. Напевно, на допомогу нашим ЗСУ, щоб мали підтримку від нас, тому що це найголовніше. Дякую.